шановні радіослухачі, в ефірі Радіо Куреш, програма «Огляд преси» і я, Асрітлі Лейла. США в ОБСЄ обурені репресіями проти кримських татар, повідомляється на сайті «Українська правда». Сполучені Штати стурбовані значним погіршенням стану справ в сфері прав людини в анексованому Росією Криму. Зокрема, збільшенням кількості кримських татар, які піддаються переслідуванням за відмову підтримувати окупантів. Про це заявив у четвер на засіданні Постійної ради ОБСЄ у Відні представник США при організації посол Даніель Байєр, передає Укрінформ. Минулого тижня загальне число кримських татар, що зазнають переслідувань і безпідставних звинувачень в екстремізмі чи тероризмі, зросло до 21 особи після нових поліцейських рейдів на татарські будинки, що мали місце 17 листопада, зазначив він. Байєр також підкреслив, що Росія відрізала доступ до державних установ, а також освіти та охорони здоров'я тим українцям, які відмовилися приймати російське громадянство. Щонайменше 30 тисяч жителів Криму та, ймовірно, навіть більше перемістилися до інших регіонів України, побоюючись репресій через свою роботу політичних діячів чи журналістів, або через їхні проукраїнські погляди, зазначив він. Інші політично мотивовані громадяни пропали безвісті. Байєр в черговий раз підкреслив, що санкції проти Росії, пов'язані з анексією Криму, залишатимуться в силі, доки Російська Федерація не припинить окупацію і не поверне контроль над півостровом Україні. Пропагандистські ЗМІ Російської Федерації створюють хибне уявлення про Туреччину. Поширювана російськими ЗМІ новина про візит офіційної турецької делегації до Криму спростована представниками влади Туреччини. Починаючи з вчорашнього вечора, агентство РІА Новості Крим і ряд інших російських ЗМІ поширювали новину про візит турецької делегації, зокрема двоюрідного брата президента Ердогана Мехмета Мутлу, на територію незаконно окупованого Криму. Всі джерела, з якими вдалося поговорити агентству КХА, спростовують інформацію про те, що у Криму перебувають офіційні представники турецької влади. Крім того, згадані у новини російського агентства турецькі громадяни не обіймають зазначених посад. Прес-координатор мерії міста Анкари Авні Кавлак заявив, що Ахмет Тунч, який у матеріалі РІА Новості нібито обіймає посаду віце-мера Анкари, є лише членом колишнього ради мерії і до Криму міг вирушити лише як турист, але не як делегована особа. Ібрагім Еріллі, також згаданий у статті як представник президента Туреччини, насправді не обіймає такої посади. Дану інформацію КХА підтвердив представник апарату турецького президентства. Про те, що до турецької делегації у Криму не входять представники турецьких політичних кіл, КХА повідомив і тимчасово повірений у справах посольства Туреччини в Україні Озгюн Талу. Ймовірним приводом для створення російської ЗМІ чергового фейку стала повторна заява турецького президента Реджепа Таїпа Ердогана про підтримку територіальної цілісності України. Брехливими новинами російські інформагентства намагаються створити видимість того, що Туреччина визнає незаконну анексію Криму. Безумовно, Україна може ввести санкції проти членів цієї нелегітимної делегації. Нагадаємо, що українська влада порушила кримінальну справу проти французьких парламентаріїв, що раніше відвідали анексований півострів. Хайсер на свободі. Полозов, син лідера кримськотатарського народу Мустафи Джемілєва, Хайсер Джемілєв, вийшов на свободу. Про це повідомляє адвокат Хайсер Джемілєва Микола Полозов на своїй сторінці Facebook. Хайсер на свободі, написав Микола Полозов. Більше новин на сайті Куреш.Інфо. Це була рубрика «Огляд преси» і я, Асрітлі Лейла. Програма виходить за підтримки Міжнародного фонду відродження. Залишайтеся з нами.